Давай руля левише, блин. О, хорош, хорош. Влево, влево. Ой, право руля. Правіше йде, наоборот. Правіше, наоборот. Ти сюди не витягнеш, навряд. О, давай, давай, давай. Ще треба трошки. Чуть-чуть маху не хватає. Ось камінь, камінь, камінь сюди. Ні. Ти вправо, вправо. Маха, махом попробуй, ти так не вийдеш. Виїжджай звідти. Отут він походить і сяде. Диви, там де. Назад. Нет. Тут, блядь, ось тут. Прикинь, люди, прикинь. Малий там хоче, да? Ей, люди вже взяли. Писати не треба. Це скільки воно? 5. Скоро в школу. Цепляй!
Кості Вашок, я Кості навели стограми. Куда дальше? Куда дальше? А як він буде їхати на Пирогова, на Соборну, блін? Я ж ви... Не можна з болотні їхати? Прикинь, нахуй.